новорічні свята до відвідувачів театру для дітей та юнацтва прийшли незвичайні гості. Великий Слобожанський академічний театр пісні та танцю заспівав для них колядки та щедрівки. Артисти зізналися, виступають для дітей вперше, і їх дуже тішиться зустріч. Цей репертуар слухають всі, і люблять всі, і поють всі, і діти, і взрослі. Театр юного глядача підготував до новорічних і різдвяних свят для дітей багато сюрпризів. Об'єднали їх у фестиваль «Новорічний серпантин», який уже стартував. Крім улюблених вистав та зустрічей із Снігуренькою і Дідом Морозом, вони зможуть познайомитися з народними обрядами та українськими різдвяними традиціями. Ми хочемо діткам подарити ще від творчества один. Від творчества вже фольклорний, інтересний. Ведь много праздников предстоят, и рождественские праздники, и крещение, и сам Новый год. Очень много этих интересных праздников, которых мы иногда просто и не знаем, и забываем. А вот деткам в течение наших новогодних каникул будут приезжать такие же детки, как они, из Харьковской области, из сельских клубов, районных клубов, и дарить свое творчество в рождественских колядках, в рождественских песнопениях, в традиціях наших слов'янських, українських. Сумувати на виставах і концертах ніколи, адже під час них проходять ще інтерактивні ігри. Декому навіть пощастить заспівати із Снігуронькою. Зимові канікули з театром юного глядача – це завжди цікаво і весело.